Глава 12 У москалях погнали рекрод з рідного краю аж у Московщину. Дивувались вони життю російських селян. Хати в селах були без вікон, чорні, як комори, закурені димом, люди в личаках, у довгих балахонах, з бородами. Аж ось прийшли у місто, багатство міське ще більше здивувало новобранців. Максим і в казармі був за водієм. Товариші душі в ньому не чули. Одне тільки мучило його, що жив він у вонючій казармі та їв хліб, що був чорніший з землі, та ще й в шаплику ногами мішаний, капуста, каша з рота верне. Взяли його старші москалі з собою на заробітки, на прокорм, ходили по селах, крали, що погано лежить, та зразу ж і продавали. Іноді випрошували у подорожніх, без грошей їли й пили у шинках. Начальство любило Максима за те, що він до всього здатний, моторний, сильний і розумний, з будь якого становища знайде вихід. Незабаром зробили його. Унтер офіцером Глава 8. Максим Старшим. Як став Максим старшим, то спершу запишався, почав гордувати нижчими себе. Та скоро стало йому те старшування гірше полину. Ні з ким душу відвести, ні до кого по братерськи забалакати, ні на чому своєї сили показати. Наткнувся якось Максим. На граматку, став самотужки вчитись читати, вивчився та й покинув, як нікчемну річ. А тут виникли різні заворушення, повів і Максим у бій своїх москалів. У одному з боїв загинув москаль, який перед смертю гукав якихось Мотрю і Хіврю та просив простити його. Максим дізнався, що то знаменоносець хохол хрущов. За сміливість нагородили Максима орденом та поставили фельдфебелем. А тут війна закінчилась, вернулися додому. Більше старшування було зручнішим для того, щоб запускав Максим свою п'ятерню московській достачі. Став він більше про себе дбати, кинув пити, складав гроші та й задумав одружитися. Запало йому в око Явдошка. Яка з дитинства займалась крадіжками, гулянками, була красивою, знала це і торгувала своєю красою. Як жит крамом, на той час, як зустрів її Максим, краса Явдошки вже трохи пом'ялася, і вона задумалась пристати до якогось берега. Та й зійшла, та й зійшлись вони. Прожили декілька років, звикли один до одного, а потім і побралися. Жили безжурно, не дуже задумуючись про завтрашній день. Минуло десять років. Безпутне життя витягло з них усе гроші. Схаменулася Явдоха, а тут ще бог дав щастя, народила вся дівчинка Галя, яка перевернула все їхнє життя. Закінчились жарти гулянки, стали обоє складати гроші. Максим підпускав своїх москалів на є, та брав у них гроші, а Явдоха скуповувала та перепродавала награбоване добро. У війні з турками Максим був легко поранений в руку, домовився з лікарем і відпустили його із служби, дали чисту. Через 30 років повернувся Максим у Піски до батьківської хати. Потім приїхав на хутір, збудував дім, мов панські хороми, стайню, комору рублені, ворота тесані. Сміялись люди, що москаль фортецю собі будує, та дивувались, звідки він гроші на все те бере.